Чи зможе Сузуки вмістити повністю, вкластися в задекларовані, довести мене туди? Є тільки один спосіб це перевірити. Ви знаєте, я навіть не пригадаю, скільки разів я казав про те, що мотор 1.4 Turbo Booster Jet в SX4 є дуже динамічним. Навіть значно динамічнішим, ніж це вказано в технічних характеристиках. Але мова сьогодні не про це, а про те, що цей двигун також дуже економічний. І якщо поглянути в ті ж самі технічні характеристики, то виявляється, що в середньому він спалює 6,3 літра на кожних 100 кілометрів. А за містом навіть на літр менше. Тож сьогодні в рубриці «Сузуки зможе» ми перевірятимемо, зможе чи не зможе SX4 вкластися в задекларовані в технічних характеристиках цифри, тобто 5,3 літра в заміському режимі їзди. І є тільки один спосіб це перевірити. Отож, продовжуючи тему технічних характеристик, я зазирнув у буклет і побачив, що економічніший за наш 1.4 Booster Jet з автоматом тільки атмосферний бензиновик 1.6 з переднім приводом теж з автоматом. Він спалює не 5,3 в заміському режимі їзди, а, здається, 5,2 літра. Таким чином, є до чого нам тягнутися. І що ж, варто згадати тоді, як взагалі економити пальне на трасі. Ну, найголовніше, треба обережно поводитися із педалю газу. Важливо також може підняти тиск в шинах, хоча сьогодні ми цього не робитимемо. Також головний ворог економії – це трафік, тому варто все-таки виїхати за межі міста, де можна встановити 80-90 км за годину і в такому режимі намагатися їхати обережно-обережно, не натискаючи сильно на педаль газу. Дуже важливо при цьому ще вимкнути кондиціонер, якби це не звучало жорстоко, а коли за вікном доволі тепла погода. І важливо при цьому зачинити вікна, аби кращою була аеродинаміка. І ось в такому стані будемо намагатися встановити певний рекорд, яким Сузуки зможе пишатися. А вже зараз ми трошки збили з 9 літрів середню витрату до 7, і я впевнений, що якщо ми будемо ось так ледве-ледве їхати і далі, ну кілометрів 50-60, може, до Білої Церкви доїдемо, то зможемо дістатися до заповітної цифри у 5,3 літри на кожних 100 кілометрів. Отож, я доїхав до Білої Церкви. Було трошки часу, аби зрозуміти, як насправді економить SX4. І я їхав на круїз-контролі, тримав приблизно 100 км за годину. І скажу відверто, що при цьому машина показувала на бортовому комп'ютері постійно приблизно 5 літрів на кожних 100 км. Інколи навіть цифра падала до позначки 4,6. Так, я розумію, що багато виробників буває, свідомо занижують цифри, які показують в технічних характеристиках. Але це не про Сузуки. Тому що тих 5,3 літра, які показані в технічних характеристиках, SX4 досягає дуже легко в заміському циклі їзди. Отож, Сузуки зміг довести, що його реальна витрата відповідає цифрам в технічних характеристиках.